Так, ще забув показати, напевно, буде багатьом цікаво вихідну напругу. Ну і як нюанс, ще конструктивно, що даний апарат скручується не саморізами, і не шурупами, а саме болтиками. Ось. Нормальна різьба, нормально кручується, нормальна товщина металу. Ну, це якби плюс для даної моделі. Крім того, ось така от нормальна, хороша ручка. Ну, я думаю, взагалі-то огляд. Ручка, корпус і так далі, це все є. На других каналах, по сайтах, це не проблема. А от іменно, власне, розборка і так далі, то для того хочу показати. Крім того, зараз заміряємо вихідну напругу, щоб знати, яка вона має бути. Бо, можливо, це в деяких випадках, інколи при ремонті це важливо, тому що буває різна несправність апарата. Значить, мережа в нас 229 вольт, так як має бути. Вмикаємо. Так і є. 227, 228 вольт. В принципі, бачите, 18,5 Вт. І так, під'єднав прилад, і на виході в нас 19,8 вольта. Так, ось так от. Да, значить, в холосту він дає на виході 20 вольт. Майже 20 вольт. І це є нормально для даного апарата. Тут, можливо, спрацьовує блок обмеження вхідної напруги. Так що, якби блок холостого ходу. Така штука є і така фішка нормальна. Там недавно робив, ще, не знаю, там виставив, ну подивіться інше відео, я думаю, що є. Старенький Патон VDI 160, там вихідна напруга порядка 10 вольт. Ну, це якби ще менше, так що це не є нічого. Це значить нормально. Знімаю, показав для того, щоб знали, кому, ну, хто подумає, що в цьому несправність, може собі переглянути, перевірити характеристику таку, яка є нормальна, і в принципі на корпусі вона тут ніде не вказана, хоча мала би бути вказана. Зараз подивлюся я знизу. Ага, знизу в нас є написано. Так, де в нас тут написано? А в нас тут таке. Ага, є, пише 28 вольт при 20 амперах. Бачите, по центру. І 250 А 30 вольт. Ну, звісно, що це смішно, 250 не буде ніколи. І на рахунок ще цього. Тут моделька написана, а Дніпро назва сама і зварювальний інвертор наклеєна. Наклеєна або вижата на корпусі, або наклеєна, я ще не знаю точно. Ні, що тече по всьому, все ж таки, напевно, наклеєна. Коротше, я не знаю, розбирати вже, дивитися не хочу. Так, тут, ну, але цікаво самому. Ні, вижата, пацани, вижата. Це вже вищий пілотаж, як то кажуть, вищий рівень. Це вже вижата, це все, так що супер. Ось так от. Ну що ж, тепер всім пока. Хай щастить.